Свого часу, 29 та 30 квітня 18 року, в Україні був державний переворот, і до влади прийшов гетьман Павло Скоропадський. І тоді вже держава змінила навіть назву і стала називатися не Українська Народна Республіка, а Українська Держава. І на той час у Україні зберігався великий запас поштових марок Російської імперії, бо Росія була членом Всесвітнього поштового союзу, і відправлення були не тільки по території самої Російської імперії, куди входила і Україна, а і по всьому світу. І тоді виникло питання, що з цими марками робити. І було прийнято рішення, що на всіх марках зробити назву «Тризуб». І тоді це будуть вже українські марки, і вони будуть використовуватись для поштового обігу. А оскільки в Україні тоді не було ще гарної системи, то ці надруки робили у кожній, як кажуть сьогодні, області, тоді районі самостійно. І ці тризуби дуже різні. І вони були надруки, починаючи від простих гумових штемпелів і кінчаючи з машинними красивими надруками. І саме зразки таких марок ми і бачимо. А це були стандартні випуски Російської імперії. І таких марок доволі багато. І такі надруки робились і в Чернігові, і в Чернігівській губернії, а зараз в Чернігівській області. Такі марки існують, як Бордна, Мена і так далі. Але на одному листі неможливо представити всі зразки. І тому ми бачимо тільки декілька марок, як вони виглядали.